Друзі, всім привіт, гості також. Кормоцеху моєму на сьогоднішній день 2,5 місяці. Хочу розказати, які плюси і мінуси, і що я по їх робив. Зараз розкрутимо кришку, подивимося, що там у нас з ротором. На даний час вже перебив він около 15 тонн зерна. Гляну, вам покажу. І розкажу, що я робив по кормозмішувачу. То, що є, які мені пишуть. Подивився у вас відео, купив собі такі самі, вже три рази робив. Що я по йому зробив на сьогоднішній день? Самого початку, як я його купив і запустив, це було десь, мабуть, 200 кілограм. Тоді нічого не було. А коли загрузив його повністю, це 600 кілограм, дав більшу нагрузку на шнек, виходить, і почало щось шкребти. Я так роздивився по звуку, що воно шкребе, виходить, змістилося, сам мотор трохи змістився. Що я зробив? Узяв трошки отжав і виставив його. І перестало шкребти. І по цей день працює непогано. При нагрузці в 600 кг корму, так як він є, КС-600, себе веде непогано. А що я зробив ще по цих фільтрах? Це ось оде той, що продавався з КС-600, а це зроблений ось оде з простині обичної. Ну тут теж був з простині, ну я був, як зерно дробилося, по йому гепнув, простиня стара, наклопнула, повісив обратно назад. Те, що йшов у комплекті, ну щось вони мені не подобаються, з простині мені більш подобаються. То, що тут ось пиль, яка що йде, і задержується там усередині багато на йому. І ось оде сюди виходить теж пилюка. А як простінь, такого немає, чим з їхніми родимими що йдуть. Так, по цьому. Так що поставимо назад іще теж з простині шиємо, чи з наволочки, і поставлю назад. Хай буде, а це й уберу. Бо щось він мені не дуже то йде до подоби. І що я робив, це зверху, ось отут, де кріпиться саме цей воздушний, для воздушних фільтрів. Переходник, чи як він правильно називається. Там у мене теж по знизу подложена така з войлока вирізана прокладка. Ось оде вона, виходить, войлочна ця прокладочка лежить під низом. Так що тут все нормально. Ну це тут горобці порядки понаводили ось оде тут і тут. Ну це таке діло. А ось оде, що я вам показував, що виходить ось тут, бачите? Що мені це не подобається. І сам фільтр, виходить, не фільтр, а це переходна. Вона кріпиться тільки на одному сюди болти з гайкою. Так я взяв ось оде ще тут, вирізав таку пластиночку, просвердив і теж на болта взяв. І тепер воно держиться капітально, а то воно отсюда теж видувало. Воно туди нахиляється під своєю вагою і видувало. Так я таким чином вийшов із положення. Ну це пилюка, вона зібралася ще тоді якось, летіло тут усе, поки воно все вдосконалиться, так бардака буде. Ну а це горобці тут все понароблювали. То що ще кормоцех як недороблений, зроблений каркас і на даний час пленкою із рукавів обитий. З тої сторони тільки стоїть здорове вікно, 1,70 на 1,80 і все. Так, і ще, щоб пилюка не йшла, як я їм користуюся, це засипаю сюди, ось оде, в карман для добавки білкової групи, чи ще що-нібудь, по уровень, потім включаю, піднімаю, щоб у шнек набралося, і тут десь сантиметру 15-20. Головне, щоб у шнек теж було набрано. Тоді не буде не тут пилюка знайти. Так само з вигрузного його отвору не буде летіти пилюка, якщо буде заповнений шнек. Бо як летить, це мені не дуже до вподоби. Зараз відтягую бункер і відкручую кришку зернодробілки. Глянемо, що ж там у нас з ротором. З ротором, який вже перебив почти 15 тонн зерна.
Отак. Все. Знімається швидко. Так, і по поводу, що мені задавали, що я собі трудний облегчив. Це, можна сказати, це временно. Воно трошки буде по-другому тут. Бо тут треба ще сюди забетонірувати повністю, що тут там плита лежить, тут плити лежать, тут таке виложене. Ну, не воно. Треба його нормально забетонірувати. А потім, як я це все зроблю, ви побачите, як воно все, це все буде виглядати. А на даний час дивимося, що тут у нас із ротором і який є недостаток, який мені у йому не подобається. І зараз глянемо, що у нас тут виходить. А, ще один не розкрутив. Тут сюди гайку ще треба зняти, не відкручена. І розкажу, який в ньому є недостаток. Заодно покажу. Так. Що у нас по ротору? Так. Зразу показую. Відкручував привод. Дивіться, наскільки зношений чи не зношений. Я кажу, що не зношений, ще ніяк. Поки що. А там далі буде видно. Так. Решето у мене ще стоїть 2,5 мм. Я купляв, тут стояло 4-мм решето. Ну, 4-мм решето, це для корму воно буде велике. Але продуктивність на 4-мм ситі, якщо на цьому ось 2,5, продуктивність 600 плюс, ну 600-700 кілограм, все залежить, що ви перебиваєте. Ячменю буде трохи менше, пшениці буде там очки більше, ніж 700, там почти 800 виходить на 2,5 мм. А на тому, на 4-мм, так там тільки самого ячменю виходило десь 700-750 кілограм за годину. Так що мені на 4 мм аж ніяк решето не понравилося. 2,5 те, що потрібно. І недостаток у йому, це коли перебиваєш соєву макуху, виходить, вона отако отсюда, да ні, десь приблизно від цих пір, і так по кругу, і до цих пір забивається соєвою макухою. А тут тільки один отвір, такий невеличкий, і видуває. Ну то, що воно забиває одне. Якби ж воно ще його видувало потім повністю, а не прийшлося мені розбирати сітку, витягувати решето і забирати його відсюди. Оце у йому, у цій зернодробілці, один недостаток. Ну, це для мене не є проблемою. Я перебиваю на оцій крупоружці. Ось тут є вход. Подача сюдою. І швидко перебиваємо соєву макуху і соняшникову. Отак от заходить. Дуже швидко і хорошо. І на цьому ми не зупиняємося. Зараз беру оріхи. Ідемо до моїх римок. І я вам розкажу, яким препаратом я користуюся від паровіруса. Люблять вони це діло, оріхи, смаколика. Так, а ще де одна виходить. Так, друзі, багато не буду давати, бо це як смаколики де для них. На. Так, друзяки, одну отсюда я вибракував, що я не робив, не прийшла вона так і в охоту, так що я її списав. І так, ану, подходили, окружили. Одна у мене тут з їх перегуляла, повторно осімінив, тепер наблюдаю. 18, 19-21 день. Побачимо, чи прийде в охоту, чи ні. Так, яка вакцинація в них була перед осімінінням? Колов від паровіруса. Ерісенг парво. Замовляю через нову пошту. І ставлю вакцину по інструкції, так як написано в інструкції. Не більше, не менше. То питають, скільки давати, коли і до чого. Читайте інструкції, там все
це написано. Так, і дам відповідь сразу хейтерам, щоб не казали, там пойди соточку потяни, чи 40-градусної, чи пойди покури. Сразу скажу, що я не вживаю ні спиртного і не курю. Уже років 17-го року, так посчитайте. Тут 4,3-7 років вже почти. Є на те свої причини. Так що не треба мені писати. Пойди покури, пойди випий. Друзяки, кому сподобалося, ставимо подобайку. І гості канала. Хто забувся підписатися, підписуємося.